на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Традиційно нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. У засобах масової інформації регулярно з'являються повідомлення правоохоронців про розкриття шахрайських схем на ринку нерухомості. Обман покупців на великі суми підриває довіру до сумлінних продавців, а також завдає репутаційної шкоди гравцям ринку нерухомості, рієлторам, забудовникам, юристам і нотаріусам, які обслуговують угоди. Але найбільше страждає покупець, продавець або орендатор сумнівної квартири або будинку. Юристи та експерти з безпеки називають найбільш популярні способи шахрайства з нерухомістю. Практично всі вони пов'язані з підробкою правостановлюючих документів та внесенням неправдивих відомостей до Держреєстру майнових справ на нерухоме майно. Як розпізнати шахрайство з нерухомістю? Про це сьогодні о 17.15 в програмі «Радіо День» на хвилях українського радіо «Миколаїв». Ведучий програми Андрій Тюрінков говоритиме із приватним нотаріусом Марією Мищенко. Не пропустіть цей ефір, друзі, сьогодні о 17.15, нагадую, хвиля 92.0 FM у Миколаєві, у Первомайську 105.9. Ну, а ми переходимо безпосередньо до сьогоднішньої теми нашої розмови, про яку ми будемо говорити вже зараз. У неділю 9 серпня в офісі громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО» відбудеться сеанс арт-терапії для ветеранів, внутрішньопереміщених осіб та членів їхніх родин. За словами організаторів, ціль арт-терапії – допомогти кожному розкрити в собі потенціал спокою і гармонії для життя в завтрашньому дні. Отже, що таке арт-терапія, як вона працює і чи працює взагалі, про це і не тільки сьогодні ми будемо говорити разом із практикуючою психологинею Марією Курносенко. Доброго ранку! Доброго ранку! А також сьогодні на прямому зв'язку телефоном з нами буде Оксана Тешнер, керівниця проєкту з арт-терапії від громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО», але про це ми трошки згодом. Отже, Марія, давайте почнемо з того, відійдемо трошки від теми, як у вас справи і як у вас настрій? Дуже добре, сьогодні надзвичайно рано прокинулася, оскільки на роботу зазвичай мені о 10, але, незважаючи на це, заряд позитиву, заряд енергії в мене є. От бачите, у нас така професія, ми будемо людей не тільки за допомогою радіо. Отже, що таке арт? Терапія. Як, що це таке? Тому що для багатьох людей це все ж таки залишається загадкою, і що там відбувається? Арт-терапія – це насамперед дуже потужне таке відхилення, поєднання практичної психології і саме психотерапії. Тобто це метод, який дійсно діє, це дуже потужні методики, які за допомогою творчості людини відкривають її, допомагають пережити якісь травми, допомагають подолати страх, допомагають знайти ресурс. А що відбувається на таких сеансах? Так? Тому що і судячи світлини, які ми бачили, там люди доволі часто малюють, грають на музичних інструментах. Сеанси дуже різноманітні. Це може бути починаючи з малюнка звичайним олівцем, закінчуючи танцем. Тобто це не тільки малювання, це ліплення з глини, це будь-яке мистецтво, яке може мати місце у світі. А взагалі, чому таке поєднання психології, так, це медицина і мистецтва? Психологічна, да, медицина, тому що для мене, як для практичного психолога, методи арт-терапії – це насамперед можливість відкрити людину. Тобто, як спеціалісту діагностувати її проблеми. Тому що арт-терапія – це не тільки про те, що сядь і намалюй, а потім ми з тобою подивимося, скажемо, класно в тебе отрималося чи ні. Це про те, що а що ти намалював, а що ти хотів цим сказати, а чи хочеш ти тут щось виправити. І проводячи аналогію з цим коротким проміжком часу, можна провести аналогію, ну, практично з усім життям людини і говорити, і відкривати, і працювати. Тобто арт-терапія – це все ж таки більше для діагностики, так, аніж для лікування? Це діагностична і терапевтична. Тобто на основі того, що ми бачимо, ми вже можемо якось це коригувати і на це впливати. Але це буде більш, скажімо так, простіше людині відкритися, ніж коли просто я сяду і спитаю вас, ну давайте розказуйте, що там у вас за проблема, зараз все зробимо. Згоден, так, до цього у нас, до речі, десь
приблизно місяць тому був ефір, і також із психологинею, і ми говорили взагалі про те, навіщо ходити до психолога, так, і як розпізнати той момент, коли потрібно все ж таки звернутися до спеціаліста. І вона зазначила, що є дуже у нас така проблема, мабуть, це трошки пов'язано також із менталітетом, так, що ми не можемо відкритися людям, так, особливо, ну, скажімо так, не родичам, не членам наших родин, не нашим близьким друзям. Так, дійсно. І арт-терапія, чому вона класна? Тому що це може бути, можуть вас не заставляти цієї творчості. Якщо ви не вмієте малювати, нехай. Це можуть бути метафоричні карти, це може бути пісочна терапія. Якесь маленьке-маленьке натяк якийсь на арт, в якому ви бачите щось своє. Друзі, як ми зазначали, зараз з нами вже на прямому зв'язку Оксана Тешнер, вона керівниця проєкту з арт-терапії від громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Пані Оксано, доброго ранку, ви нас чуєте? Доброго ранку, доброго ранку. Пані Оксано, ми вже на початку нашої програми зазначили, що ось 9 серпня, тобто у неділю, в офісі громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО відбудеться сеанс арт-терапії. Він для, наскільки я розумію, для ветеранів та внутрішньопереміщених осіб і членів їхніх родин. Все вірно? Так, чи членів сімей також ветеранів і членів сімей загиблих. Як у нас така широка група. Як часто у вас проводять такі заходи? Пробачте, я трохи скоректую. Так, у нас дві групи. Одна з них в суботу в кафе «Ветеранопоінт» там проходить, бо дуже багато тих, хто бажає відвідати. Тобто у нас дві групи, одна в суботу в кафе «Ветеранопоінт», а друга в неділю на Фалеївській 3. Ага, це безпосередньо так. Вже в офісі в неділю, так? Це буде в офісі, так. Ага, просто судячи з Фейсбуку, так, я про те, що є група в суботу, там не дві знав. Групи, там, там є дві групи, там є дві групи. Розкажіть, будь ласка, як часто у вас проходять такі сеанси? Ну, це вже не перша спроба залучати ветеранів до арт-терапії, бо ця громадська організація вже вигравала гранти. І ми виграли американський грант, це був грант USAID, де арт-терапія, ми застосовували арт-терапію для зниження проявів ПТСР у ветеранів. Тобто у нас, починаючи з 17-го року, ми займаємося арт-терапією дуже так тісно для ветеранів. А наскільки активно долучаються наші миколаївці до таких ось заходів? Це цікаво. І чим далі, це все більше. По-перше, люди, це вже як сарафанне радіо, коли вони дізнаються, що хтось ходить, комусь подобається, вони теж долучаються до таких сеансів. Які... Тобто, зацікавлюють є. А які відгуки ви вже чули? Ну, людям подобається зазвичай, бо, на жаль, я не чула вашу розмову з психологом від початку, але арт-терапія – це перш за все про задоволення. Тобто арт-терапія дійсно вона вирішує якісь проблеми психоемоційного стану, проте арт-терапія – це про задоволення. Тому Це для них такий шанс трохи відволіктися від повсякденності, від проблем. Тобто вони дійсно під час арт-терапії вирішують свої психічні проблеми. Проте це про задоволення. Можна сказати, що таким чином вони виплескують всі ці емоції, які в них накопилися так, за весь час? Так, негативні емоції. Бо після повернення з війни вони фактично заново відтворюють свій життєвий простір. Тобто у них часто міняється і ставлення до себе, і самооцінка, і вони шукають новий сенс життя. Проте, коли вони повертаються, вони відчувають себе, що вони покинуті на призволяще, що держава для них, як вони вважають, нічого не робить, що їх не розуміють оточуючі. І під час арт-терапії вони можуть намалювати те, що вони не можуть вербалізувати слова. І це працює, так? Ну, звичайно.
Так. Пані Оксано, нагадайте, будь ласка, де і коли відбудуться сеанси арт-терапії? Ще раз, в суботу, кожну суботу в 12 годин ветеранопоінт, це кафе ветеранопоінт, і у неділю теж з 12 годин це Фалеївська 3, це офіс громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО. Пані Оксано, дякуємо вам за розмову, за те, що були з нами на прямому дякую зв'язку. Дякую вам. Так. Дякую вам. Ну що ж, ось так ось, друзі, дійсно у нас в Миколаєві відбуваються важливі штуки. Так, арт-терапія, як ми вже почули, вона дійсно може допомогти розкритися, допомогти діагностувати якісь проблеми, так, тому що люди, які повертаються з фронту, ну дійсно, таке жахіття, яке вони бачать, ну не може воно залишити без якихось відбитків на здоров'ї, в тому числі і психічному. І ось за допомогою таких сеансів, так, наші миколаївські волонтери, активісти допомагають з цим впоратися. Отже, арт-терапія, так, як взагалі можна сказати, це працює, так, тому що ось людина приходить на сеанс, так, вона доторкається до мистецтва, так, тим чи іншим чином, вона або малює, або грає на музичних інструментах. Буває таке, що людина ось, ну, от, наприклад, в мене немає хисту до малювання. Угу. Як мені бути у такому випадку? А от саме в такому випадку, я так розумію, колеги і спеціально анонсують ці мероприяття для того, щоб ви зробили для себе свій вибір. Тобто це арт-терапія, ми малюємо. Звичайно, якщо людина, якій некомфортно знаходитися у цьому середовищі з пензликами, холстами, вона не прийде. Але якщо ми тет-а-тет працюємо з клієнтом, там, да, як психолог, з яким ми довго працюємо, важливо пояснити людині, що вміти малювати – це не головне, тому що зазвичай на таких сеансах відбувається якийсь вау-ефект, коли людина приходить, бачить ці всі пензлики, не знає, як їх взяти в руки, а під кінець така «Ху, вау, це дійсно я!» І нічого такого, ніякої магії не відбувається. Просто людина переносить свої почуття, переносить ті ситуації, в якій була людина, саме на папір або на тканину, дуже багато, навіть на воду. І от колега проговорила, що малювання – це про задоволення. На 100% із цим ствердженням я погодитися не можу. Адже це, окей, ми помалювали, класно, але який буде від цього ефект, якщо це не пропрацювати, якщо з людиною потім не поговорити. Тому я за те, щоб на таких сеансах завжди був спеціаліст, психолог або навіть соціальний робітник. Зараз дуже багато проводяться курсів по арт-терапії, коли навіть соціальний робітник знає, в яке русло це завести, як відкрити людину і, можливо, після цього, як її наситити тим ресурсом, який допоможе їй пережити все те, що відбувається в неї всередині. А у яких саме випадках застосовується арт-терапія, і чи для кожного такий метод підходить? Арт-терапія – це, мабуть, найбільш універсальні методи. Да? Звичайно, вони є різні. Звичайно, що якщо в людини зломана рука, вона не зможе, да? Ведуща рука, вона не зможе малювати. Але є замінники, метафоричні карти, пісочна терапія. Це десь от із 5 років, а то й раніше, і от до того, поки людина зберігає свій здоровий розсудок. Звичайно, якісь психічні відхилення, якщо є в людини, то ми консультуємося саме з лікарем, який веде цю людину. До речі, про метафоричні карти. Ми колись ще давно, роки, мабуть, зо два запрошували дівчину. Прошу вибачення, чесно, забув, як її звати, але вона теж психологиня, вона саме використовує на своїх сеансах метафоричні карти. І це працює дуже цікаво, тому що після ефіру ми проводили такий маленький сеансик, так? Ось вона спочатку питає. Уяви собі казку. Яку казку ти уявляєш? Людина відповідає, а потім вона питає, яким героєм з цієї казки ти себе уявляєш? І залежно від відповіді, вона вже знає, який, ну, діагноз це, мабуть, рано ще стверджувати, так, але принаймні вона окреслює якісь риси, характер, так, людини, характеру. Да. І це круто працює, дійсно. І це дуже цікаво. Казкотерапія – це також є відгалудження арт-терапії, тому що кожна людина може сприймати того чи іншого героя по-своєму, накладати на нього свої риси, переносити це все в реальне життя. І це все дуже цікаво розбирати.
А наскільки така практика арт-терапії, вона розповсюджена у світі? Ось пані Оксана стверджувала, що громадська асоціація, асоціація учасників та інвалідів АТО, вони виграли грант від Сполучених Штатів Америки, USAID програма. Тож можна стверджувати, що у Сполучених Штатах Америки така практика користується попитом, так? Це вже як дане. Якщо в нас в Україні, в нас в Миколаєві це якась новинка, це щось таке, чого раніше не бачили, то за кордоном, як правило, за кордоном є медицинська страховка, в якій людина розраховує не тільки на те, щоб поправити своє фізичне здоров'я, а й психологічне здоров'я. Тобто оці всі штуки, які для нас здаються просто неймовірними, пензлики, холсти, для них це звичайно. Це людина, яка може прийти і за рахунок своєї медичного страхування свого включитися в роботу. Тобто не обов'язково працювати там з психоаналітиком чи ще щось, а щоб слідкувати за своїм психічним здоров'ям, включитися в це. І знову ж таки, там більш великий пул, можна з чого вибрати. Це не тільки малювання, це можуть бути танці, це може бути поезія, складання поезії, це може бути розбирання поезії. Тобто ти, коли читаєш вірша, ти щось перекладуєш на себе. І саме чомусь тобі ця картина подобається, і вона тобі запам'яталась, а інша ні. Тобто навіть не своїми руками. Це дуже розповсюджено за кордоном. В Україні, наскільки я розумію, це, не будемо казати нова, але відносно нова практика. Відносно. У нас тільки деякі техніки, які вже набрали свої оберти, від яких уже побачили свою ефективність. Це ж ті самі метафоричні карти, це та сама піскова терапія, це глиняна терапія, це малювання і ізотерапія. Тобто більш такі основні, більш прості, вони нам відомі. А туди вже до танців, до якогось більш великого мистецтва ми ще поки що кроки наші не дійшли. От, Марія, от з вашого досвіду, от сидить людина так і думає, мабуть, слід сходити до психолога, так, чи там на сеанс арт-терапії, як її розпізнати для себе самої, якісь дзвіночки, можливо, є, які підкажуть їй, що ось, було б непогано сходити на сеанс арт-терапії. Насамперед, арт-терапія – це штука для відновлення ресурсу. Якщо ви відчуваєте, що ви міняєте третю роботу, але вона вас чимось хоч і приносить прибуток, вона вас не радує. Якщо ви відчули, що там ви дуже втомлені, у вас немає ресурсу для того, щоб робити те, що ви робили раніше. Якщо ви відчуваєте, що ви прокидаєтеся і у вас взагалі ніякого настрою немає. Буває таке, звичайно, і в здорової людини, повноцінної, але все ж таки, якщо вже це якась така затяжний стан, welcome на арт-терапію. Допоможемо відновити ресурс. Не знаю, наскільки це актуальне питання, так, але як у такому випадку, так, все ж таки у нас трапляються і шахри, як і у будь-якій сфері, і тим паче у медицині їх теж вистачає. А як розпізнати хорошого спеціаліста, який дійсно буде намагатися допомогти, і як відрізнити його від звичайного шахрая? Або якогось псевдопсихолога, псевдомедика? Все дуже просто. Людина, яка має право займатися психологічною діяльністю, має відповідний документ. Тобто людина закінчила університет, людина закінчила училище, людина закінчила курси, і якщо вона себе позиціонує як той чи інший терапевт, ви з легкістю, без сумнівів, без ніякого стіснення можете запросити в цієї людини документ, який це підтверджує. І це буде правильно, тому що це ваша безпека, тому що це ваші гроші, ви повинні знати, куди ви їх діваєте і чи принесе це для вас ефект. Ось так ось, друзі. Все ж таки ми бачимо, що нові методи методи психології і доносяться і до нас таким відголоском. Все ще попереду ми бачимо, що арт-терапія набирає обертів, і сподіваємося, що відгалуження так, психології буде у нас практичної психології, так. Дійсно. Буде набирати у нас обертів і знаходити людей, яким це дійсно потрібно. Ну що ж, друзі, Марія, дякуємо вам за цю розмову. Нагадаю, що сьогодні з нами у студії була практикуюча психологиня Марія Курносенко. Ми говорили про арт-терапію, яка від неї користь, так, і чи дійсно вона працює. Ну що ж, друзі, ми повернемось до вас за декілька хвилин. Після невеличкої музичної паузи у нас залишиться до кінця ефіру ще буквально декілька хвилин, тож якщо у вас виникли питання, можете сміливо телефонувати до нас у студію. 100% енергії ранку.